Дорогі брати і сестри, Господь знову сподоблює нас святкувати особливе свято для віруючої людини. Свято перемоги, Воскресіння Христове, Великдень, Пасху. Цьогоріч, на жаль, ми знову святкуємо свято Воскресіння Христового Пасхи в особливих умовах. Умовах війни. Умовах, які сповнені для багатьох тих, хто носить назву українець чи українка. Сльозами на очах, смутком на серці, через ті складні обставини життя, в яких ми живемо сьогодні. Свято Воскресіння Христового є свято великої радості, є свято перемоги, життя над смертю. Бо як ми співаємо в тропарі свята Воскресіння Христового, Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Свято перемоги, правди над неправдою, перемоги добра над злом. Святкуючи Воскресіння Христове, в піснеспівах цього особливого свята, свята, яке надзвичайно важливе для глибини нашої віри, ми співаємо «Воскресіння день, просвітімся всі». І ми просвітлюємося в цей особливий день тою радістю Воскресіння Христа. Святкуючи свято Воскресіння Христового в умовах війни, де ми будемо приходити до храму, освячувати великодні страви, освячувати наші Пасхи, запалювати у наших великодніх кошиках свічечку. Це свято буде сповнене водночас радості, як для нашого духовного стану, для віруючої людини. Але водночас з цією радістю на наших устах будуть сльози. Сльози, бо святкуємо свято Пасхи в умовах війни. Святкуємо його під звуки тривог. І це надзвичайно складно. Складно особливо для тих, хто втратив рідних і близьких. Святкуючи Воскресіння Христове, ми в особливий спосіб сьогодні завдячуємо нашим воїнам, військовослужбовцям різних військових сил, Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби, ті, які несуть і виконують обов'язки під егідою Міністерства внутрішніх справ, нашим рятувальникам, які сьогодні докладають всіх зусиль, щоб наше свято пройшло у мирі та спокої. Святкуючи Воскресіння Христове, наше серце сьогодні є зранене і пройняте болем. Болем, бо багато хто із нас втратив рідних і близьких. І тут навіть в нашому маленькому Славутичі, на півночі України, вже від початку 2023 року ми прощалися з нашими героями, з нашими відважними чоловіками, які віддали найдорожче, віддали своє життя, поклали його на престол Батьківщини. Поряд з тим, це свято буде сповнене також болю для багатьох, бо і у Великодній час триває наша боротьба, бо і у Великодній час до наших міст та сіл будуть повертатися наші герої в домовинах, накриті синьо-жовтими прапорами. І для багатьох це свято буде сповнене болю та печалі, та великих сліз. І їхня підготовка до цього світлого свята Воскресіння Христового буде зовсім іншою, чим для багатьох. Ідучи до наших храмів, щоб освятити великодні кошики, ми у більшості будемо йти з одним і великим проханням. Проханням, яке сьогодні об'єднає кожну із нас. І об'єднує кожну із нас. Це прохання про нашу спільну перемогу над тим безжальним російським агресором, який вдерся на нашу землю, який прийшов, щоб знищити, щоб погубити. Ми не хочемо чужого. Ми хочемо жити на своїй землі. І наші воїни сьогодні не йдуть захоплювати чуже, а йдуть захищати своє. Сьогодні, святкуючи свято Воскресіння Христового, наші сім'ї будуть не такими повними, як раніше. Тому що крім багатьох тих родин,
зокрема і в нашому Славуті, чи які втратили своїх і рідних, і близьких. Є поряд з тим родини військовослужбовців моєї військової частини. Понад 100 сімей сьогодні чекає на повернення воїнів військової частини 3041 Національної гвардії України, які понад рік перебувають у полоні російського агресора. Понад рік ми не знаємо, що з ними, в якому стані їхнє здоров'я, в якому стані вони перебувають. Але ми сьогодні будемо, святкуючи це свято Воскресіння Христового, зі сльозами на очах вітати один одного тими радісними словами «Христос воскрес, воістину воскрес!» І вірити, що ці слова, слова цієї особливої молитви, цього особливого тропаря Воскресіння Христового буде почути також у їхніх серцях. Сьогодні ми молимося і ділимося також радістю Воскресіння Христового з тими, хто пропав безвісті. Звістку про віднайдення, яких ми сьогодні так сильно чекаємо і якої так потребуємо. Сьогодні, святкуючи свято Воскресіння Христового, ми маємо бути єдині, як ніколи. Щоб єдиним серцем та єдиними устами волати і просити Бога про допомогу. Про те, щоб змилувався над нашим багатостраждальним українським народом. І цей безжальний російський агресор покинув нашу землю. А ми віднайшли перемогу та мир. Святкуючи свято Воскресіння Христове, сьогодні проявімо милосердя також для тих, кому сьогодні є найважче. А це родини наших славутичан, які втратили рідних. Це є батьки, які залишилися без синів, без дітей. Це є дружини, які залишилися вдовами. Це є діти, які більше не обіймуть свого батька. Ми маємо гарний звичай, християнський звичай, коли в часі Воскресіння Христового або за тиждень після нього будемо прямувати на кладовище, де будемо ділитися радістю Воскресінням з тими, хто відійшов до вічності. Ідучи на кладовище, зупинімося на мить на тій особливій центральній алеї, алеї почесних поховань, де майоріють наші прапори, де поховані наші герої. Зупинімося і коротко в своєму серці скажімо, Христос воскрес також і для них. Для тих, які вже більше ніколи не прийдуть до храму святити великодні кошики, а родини яких назавжди залишаться осиротілими. Нехай це особливе свято Пасхи, свято перемоги допоможе нам і надалі прямувати оцією нашою особливою боротьбою. Боротьбою за нашу майбутню перемогу, яка обов'язково настане. Тому що Господь в цей особливий день, День Воскресіння Христового, це потверджує. Потверджує своєю перемогою. Перемогою правди над неправдою. Перемогою життям над смертю. Нехай це свято додає у наші серця мужності. Мужності особливо нашим воїнам, нашим захисникам, витривалості кожному із нас. Кожен, хто сьогодні виконує ті чи інші завдання, не тільки у лавах військових, але також інші завдання, які покладені на нас, незалежно від нашої професії чи нашого стану у суспільстві. Чи то представники міської влади, чи інших рівнів влади. Чи це лікарі, які сьогодні борються у лікарнях і шпиталях, госпіталях, надаючи допомогу пораненим та хворим. Нехай це світле, особливе свято, Воскресіння Христове, дарує нам швидку перемогу та майбутній мир. Зі світлим святом Христового Воскресіння! Христос воскрес! Воістину воскрес!